КНС, вода, дороги, каналізація – чітка відповідь від влади. Таке гасло мітингувальників. Мукачівці обурені бездіяльністю влади, кажуть, вже не перший рік намагаються достукатись до владних кабінетів, та все марно. Мер міста у нас був у 7-й школі, 3 роки тому назад пообіцяв, що буде зроблено до 19-го року все і вставлено полотно. До сьогоднішнього дня нічого немає, кошти виділені. Наскільки нам відомо, по 11 мільйонів виділено на наші роботи. На КНС, на то. Не підключено. Дороги зараз підсипають, не знаю, на якому основанні підсипають дороги. Каналізації не підвели до наших домогосподарств. От люди вже не мають терпіння. У школу дітки ходять у пакетах на ногах, у мішочках. Бабки старенькі ходять у пакетах у церкву. Люди розповідають, вулиці час від часу заливає, на роботу змушені ходити в гумових чоботах. Діти, щоб не намочити ноги, коли йдуть до школи, вдягають на взуття поліетиленові пакети. Щоб я могла навіть на роботу в нормальному виді вийти, а не перебуватися по дорозі, коли я йду на роботу, я не можу взути нормальні черевики, мушу брати резинові сапоги, щоб пройти через вулицю. Немає ні каналізації, немає ні води, немає нічого. Навіть дороги, щоб я не з коляскою, з дитиною не можу пройти ніяк. І от так, щоб привернути хоча б увагу наших вищих посадовців, щоб вони обратили внимання на нас, простих людей, і дали хоча б нам якісь умови для життя. Жителі мікрорайону кажуть, якщо міська влада не відреагує належним чином до 22 жовтня, знову мітингуватимуть. Якщо вони нашу цю акцію не будуть зараз зацікавлені, у нас написано 23 числа, ми знову робимо, перекриваємо дорогу. Вибори на носі, наш район Паланок зробить висновок, за кого йти голосувати.